Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Френсіс Бекон. Роки життя. 1561-1626. Англійський філософ. Родоначальник англійського матеріалізму. Лорд-канцлер. За часів короля Якова І, засновник дослідної науки нового часу. У трактаті «Новий органон» проголосив метою науки збільшення влади людини над природою, запропонував реформу наукового методу очищення розуму від помилок, звернення до індукції та експерименту. Онтологічні погляди Френсіса Бекона відходять від середньовічної традиції. Це простежується в тому, що предметом філософії проголошуються три єдність – Бог, природа та людина. Віддаючи належне традиції, філософ включає в зміст філософії і теології, але пояснює її як природну теологію, тобто ставить завдання пізнати Бога як творця природи, а не як чудесне явище. Якщо природна теологія входить до змісту філософії, то багатооткровенна теологія, що ґрунтується на вірі в надприродне та чудесне, існує сама по собі, незалежно від філософії. Гносеологічні уявлення Френсіса Бекона пов'язані з його скептичним ставленням до спадщини у сфері наукового пізнання. Він вважав, що якщо не хочемо вічно рухатися в замкненому колі знання, необхідно здійснити сходження до самих першооснов. Посилання на думки середньовічних філософів, на авторитети, як на один із критеріїв істини, не приведе до відкриття нового, а лише консервуватиме усі наші знання. Френсіс Бекон повставав проти засилля словісної мудрості. Замість метафізичних абстрактних понять, він радив виходити із досвіду, спостережень над людьми та життям і керуватися цим знанням для того, щоб навчати людей ставати добрими. Він радив також не нав'язувати людям незрозумілих принципів. Треба зазначити, що в критиці застою і догматизму в науці Френсіс Бекон був занадто категоричний, явно недооцінював позитивні моменти середньовічної схоластики. Адже в ній розвивалися логіка, риторика та методологія пізнання. Услід за деякими середньовічними філософами Бекон відстоював концепцію двох істин. Істин віри і істин розуму. З'ясовував думку про взаємне невтручання релігією, філософією і навпаки. Методологічні орієнтири Френсіса Бекона – одна із суттєвих передумов не лише розробки нової теорії пізнання,
айнової онтології. Той конкретний емпіричний матеріал, який накопичувало наукове пізнання, слід було структурно упорядкувати згідно з певними методологічними правилами, що забезпечували б пояснення його. Це бачення зумовило своєрідність нової онтології і нової картини світу. Останні ж, у свою чергу, впливають на характер виникнення і способи бачення емпіричного світу, точніше, матеріалу науки і на оцінку засобів і методів, які застосовуються в науці. Найбільш ефективним і раціональним з усіх доказів є дослід-експеримент. Визначаючи первісне значення експериментального знання, Френсіс Бекон не принижує теоретичного знання, тримається виваженої позиції, підкреслює, що треба уникати крайностей. Жоден вид знання не повинен розвиватися за рахунок іншого. Справді, чиста імітація не веде до відкриття нових ідей, адже емпірики схожі на мурашок, і основне завдання науки вбачають в нагромадженні фактів, подій та інше. З іншого боку, чисте теоретизування також згубне для науки, оскільки перетворюється у фантазування або ж у повторення старих догматів. Чисті теоретики схожі на павуків, які плетуть павутиння зі своїх власних залоз. Істинна ж філософія, справжня наука має діалектично поєднувати обидва засоби пізнання – емпіричний та теоретичний. І такий середній шлях є шлях бджоли. Саме бджола збирає нектар, пилок і переробляє їх у мед. Дає приклад великому поєднанню емпірії та теорії в справжньому науковому знанні. Найбільш продуктивним методом пізнання Френсіс Бекон вважав індукцію. Саме індукція дозволяє вченому одержувати нове і перевіряти старе знання. Треба мати на увазі, що середньовічна схоластика схильна до використання протилежного методу – дедукції. Дедукція у відриві від індукції не може стати універсальним засобом пізнання, оскільки існує лише один вид логічного мислення – перехід від загальних до окремих поодиноких положень. До того ж, часто загальні положення, які не посилаються на достатній обсяг наукових фактів і висновки, що випливають з цих положень, можуть бути помилковими. Так, із загального положення усі лебеді білосніжні, наприклад, не можна зробити висновок. В Австралії лебеді білі. Адже згодом в Австралії виявили, крім білих, ще й чорних лебедів. І факт засвідчив помилковість загального положення. Отже, від емпіричних даних і окремих поодиноких фактів до положень загальних, наприклад, до аксіом, треба йти шляхом ретельної перевірки вихідних емпіричних даних, поступово піднімаючись по сходинках розуму від менш загальних до більш загальних понять. Варто завжди враховувати так звані заперечні інтонації,
І тобто навіть ті поодинокі факти, що суперечать більшості емпіричних даних. Френсіс Бекон був одним із перших мислителів, хто розглядав досвідне знання в якості ядра філософії. Йому належить крилатий вислів «знання – сила». Саме в знанні, в науці Бекон вбачав потужний інструмент прогресивних соціальних змін. Він обґрунтовував положення про те, що природа виступає об'єктом науки, надаючи засоби людині для зміцнення її панування над силами природи. Наука, за Беконом, становить своєрідну піраміду, в основі якої знаходиться історія людини та історія природи. Далі розташована фізика, ще далі від основи і найближче до вершини знаходиться метафізика. У центрі уваги Френсіса Бекона, звичайно, знаходилась проблема людини. Особливо такі її аспекти. Можливість пізнання природи людиною і формування наукового методу пізнання. На його думку, схоластика – це спосіб філософування в епоху середньовіччя, в основі якого лежить схильність до традиційного посилання, до традиційного мислення та посилання на авторитети, священне писання, вчення Арістотеля при пошуках істини. Тому, спираючись на експерименти, необхідно критично переосмислювати все існуюче знання про природу людини. На такому методі ґрунтується грандіозна програма Френсіса Бекона «Відновлення наук і мистецтв, всього людського досягнення взагалі в філософії». Френсіс Бекон, як політик і мораліст, багато уваги приділяв з'ясуванню місця і ролі людини як природної істоти і як суб'єкта культурно-історичного процесу. Філософію людини він поділяє на численні вчення стосовно різних аспектів її життя. Навчення про тіло і вчення про думку, на медицину, косметику, атлетику і науку про насолоду. Громадянська філософія має логіку, риторику, етику, педагогіку, вчення про управління, державу, право та інше. Політичні симпатії Френсіса Бекона – це людина мудра, досвідчена, яка уникає крайнощів. Френсіс Бекон – прихильник парламентської демократії. В знаменитих дослідах або повчаннях моральних і політичних він критикує взаємовідносини між людьми з позицій принципів загальнолюдської моралі, що зафіксовані в Біблії та у висловлюваннях мудреців. Проблема суспільного розвитку також була в центрі уваги Френсіса Бекона. Майбутнє людство – за Френсісом Беконом має бути побудовано на розумних засадах,
в якому широко використовується досягнення науки і техніки. А вся людська діяльність – це науково-технічна творчість. Модель такого суспільства яскраво висвітлена в Беконівській утопії «Нова Атлантида». Бекон повідомляє про величезні науково-технічні досягнення мешканців Нової Атлантиди, які суттєво перетворюють її життя. Мова йде і про кімнати чудесного позбавлення хвороб та підтримки здоров'я, про нові човни для підводного плавання, про передачу звуків на відстані, а також засоби покращення породи свійських тварин і багато чого іншого. Якщо говорити про аксіологічні уподобання Френсіса Бекона, слід звернути увагу на те, що, не заперечуючи провідної ролі розуму в пізнанні, Френсіс Бекон вважав, що розуму притаманні деякі риси, що викликають хибні думки, помилкові погляди. До недоліків розуму він відносив намагання розуму занадто високо підніматися над почуттями, до найзагальніших понять і, отже, нехтувати досвідом. Треба розуму надати не крила, а швидше тягар, щоб стримувати всякий стрибок і політ. Розум зовсім не схожий на гладеньку чисту дошку для писання. Йому притаманні ідоли, які відображають речі у викривленому вигляді. Розуму притаманні ідоли печери. У кожної людини є своя печера, що послаблює і затмарює світло природи. Людині заважають ідоли роду. Розум людини уподібнюється кривому дзеркалу, що відображає речі у спотвореному вигляді. Ідоли площі також заважають розуму людини. Спілкуючись один з одним, люди вживають слова, в які вкладають неоднаковий зміст, через що виникають численні суперечки і різні тлумачення. Нарешті ідоли театру. Це ідоли, які вселяються в думки людей з різних догматів філософії. Скільки створено філософських систем, стільки ж зіграно трагедій. Позбавитися ідолів розуму людині нелегко, а може й неможливо. Але все ж таки вихід є в очищенні розуму, коригуванні його діяльності на основі дослідів та за допомогою індукції та перевірки ідей практикою. Нарешті декілька слів про праксіологічні орієнтири Френсіса Бекона. Вони полягають у розробці шляхів, принципів, форм, методів та засобів, застосування науки у виробництві з метою позбавлення людини від важкої фізичної та рутинної розумової праці.
розкриття творчого простору, розвитку людини та суспільства. Мета науки – зростання влади людини над природою. Підводячи підсумки творчості Френсіса Бекона, наголосимо на наступному. Перше. Френсіс Бекон не був войовничим апологетом християнства. Його симпатії швидше були на боці наукового освоєння світу. Він був родоначальником англійського матеріалізму, сенсуалістичного гатунку. Тобто Френсіс Бекон надавав перевагу дослідному емпіричному пізнанню природи. Мета наукового пізнання полягала в освоєнні закономірностей розвитку природи, користуватися її літосферою, гідросферою, атмосферою та біосферою в гармонійному розвитку людини. Друге. Знання – сила. Цей девіз Френсіса Бекона актуальний завжди. Оскільки знання – це інформація, то, звісно, інформована людина від первісної до сьогоденної є непереможною. Третє. Френсіс Бекон вважав, як і античні автори, що вищим критерієм людських стосунків є справедливість. Можна сказати, що Бог – це справедливість. Хоча не завжди справедливість настає тоді, коли людина просить. Адже у Бога свій відлік часу. На цей рахунок Френсіс Бекон був прихильником двох істин. Істин віри і істин розуму. Третє. Френсіс Бекон був ворогом схоластики. Він був прихильником експериментального знання. Разом з тим, він не ідеалізував індуктивний шлях у пізнавальному процесі. Він поважливо ставився до дедукції. У пошуках істини Френсіс Бекон критично переосмислював все існуюче знання про природу, суспільство і людину. Звідси його концепція про ідоли, тобто явища, які заважають людині адекватно пізнавати оточуючий світ. Вищим критерієм істини Френсіс Бекон вважав практику виробництва. На закінчення треба сказати, що філософські погляди, уявлення та вчення Френсіса Бекона потужно вплинули на подальший розвиток історичних форм філософії, особливо в Європі. На цьому дозвольте сказати вам до побачення. До наступної зустрічі у просторі і часі.